Привітання усім! Hallo zusammen! І я рада знову вас вітати на нашому білоруськомовному курсі Deutsch für alle – німецька мова для всіх. Сьогодні ми працюємо вивчати німецьку мову і розглянемо конкретно кончатки дієслова у теперішньому часі. Теперішній час по-німецьку presens. Він вживається як для теперішнього часу, причому у німецькій мові все вельми просто. Коли в англійській мові ми маємо кілька варіантів теперішнього часу, I do, I'm doing і так далі, у німецькій мові це все presens. Так само його можна вживати, і вельми часто він так і вживається для будучого часу. Наприклад, завтра я йду в кіно. Ми так само так кажемо по-білоруську, завтра я йду. Morgen gehe ich ins Kino. Gehe – форма теперішнього часу, яка вживається для будучого. Morgen – завтра нам показує, форма завтра нам показує, що дія відбудеться завтра. Значить, які ж кончатки теперішнього часу мають німецькі дієслови? Сподіваюся, тут нечто видно. Коли ні, ми це виправимо. Значить, повторимо ще раз особові займенники, які ми вивчили на минулому відео. Коли ви його пропустили, поглядіть, будь ласка, на посилку і прослухайте. Значить, це ich, я, du, ти, er, sie, es, йон, єна, єно, wir, ми, я, ви, коли ми до групи людей звертаємося на ти, і sie, яни, sie з великої літери – це ви, вежлива офіційна форма, так? Коли ми до когось звертаємося на ви. Значить, тут кончатки у нас такі: ich, er, du, st або est. Я пізніше про це розповіду, коли нам треба додати додаткову літерку «е» у кончатках. Er, sie, es, t, wir, n і ihr, t, так само тут є додаткове «е», sie, sie, n. Зараз ми розглянемо на прикладах, буде більш зрозуміло. Для початку візьмемо такі дієслов haben. Haben. Значить, дієслов haben. Haben. По-німецьку, коли ми вимовляємо правильно, ми ніби глитаємо некоторі літери і склади. Німці не будуть казати haben, haben, haben. Коли ми пишемо, ми бачимо у кінці кончаток «en». Форма інфінітива, початкова форма дієслов амаль завсюди має кончаток «en». Haben. Значить, пройдемо по всіх замінниках, назовемо всі форми. Ich habe, du hast, er, sie, es hat, wir haben, haben, ihr habt, sie haben. Наприклад, для прикладу візьмемо таке слово, такий назовник Zeit. Die Zeit жіночого роду, який перекладається як час. Ich habe Zeit. Я маю час. У мене є час. Du hast Zeit. Ти маєш час. Er, sie, es hat Zeit. Йон, яна, єно має час. Wir haben Zeit. Ми маємо час. Ihr habt Zeit. Ви маєте час. Und sie або sie, це форми, sie, вони завжди супадають, вони завжди однакові. Форми для яни і ви, вежлива офіційна форма. Sie haben Zeit. А зараз давайте попрактикуємося, і я назову кілька питань, а ви будете спочатку ставити питання, потім разом зі мною перевіряти. Наприклад, ти маєш час? Hast du Zeit? Йон має час? Hat er Zeit? У нас є час, або ми маємо час? Haben wir Zeit? І ви офіційно? У вас є час? Маєте ви час? Haben Sie Zeit? І ще для прикладу можна взяти інше слово, не Zeit, а Geld. Гроші. По-німецьку це Geld одиночного ліку, ніякого роду, das Geld. Ich habe Geld.
Я маю гроші. Du hast Geld, ти маєш гроші. І так далі. Давайте знову попрактикуємося. Скажіть, коли ласка, ми маємо гроші. Wir haben Geld. Вони мають гроші. Sie haben Geld. Я маю гроші? Питання. Habe ich Geld? Яна має гроші? Знову питання. Hat sie Geld? Розглянемо ще такі дієслова. Приходять, приїжджать. Kommen. Давайте його спрагаємо, так? По всіх займенниках пройдемо. Ich komme, du kommst, sie, es kommt, wir kommen, ihr kommt, sie kommen. Вельми часто вживається це дієслово, і коли ви приїдете в Німеччину, хоча за все, у вас запитають, откуль ви? Woher kommen Sie? Woher? Откуль? Або woher kommst du? Откуль ти? Глядячи, хто у вас запитається, та, сябри або незнайомі люди, woher kommen Sie? Woher kommst du? Як можна відказати на таке питання? Ich komme aus Belarus. Німці, хоча за все, перепитають, що ж за така країна Білорусь. І вони все ще називають нашу країну Weißrussland. І кожен раз, коли я відказувала на це питання і казала «Ich komme aus Belarus», ви називаєте країну Weißrussland, але ми не Росія, ми не Русланд, тому офіційна назва нашої країни – Belarus. Ich komme aus Belarus. Ich komme aus Minsk, ich komme aus ла-ла-ла-ла-ла. Шмат городов, які можна назвати, містечок. Ich komme aus. Я з. І опошнє дієслово, яке ми сьогодні розглянемо з вами, це дієслово wohnen. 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 Жить, проживати. Ich wohne, du wohnst, sie, es wohnt, wir wohnen, ihr wohnt, sie wohnen. І, наприклад, скажемо, я живу у Львові зараз, так? Львов по-німецьку, або німці називають Львов Lemberg. Also, я живу у Львові, ich wohne in Lemberg. А зараз скажіть, будь ласка, попрактикуйтеся і скажіть, ти живеш у Мінську. Du wohnst in Minsk. Яни живуть у Мінську. Sie wohnen in Minsk. А зараз запитаємо, живете ви у Мінську? До групи людей, до всіх на ти. Живете ви у Мінську? Wohnt ihr in Minsk? І вивчимо ще таке питання, де ти живеш, або де ви живете. Де по-німецьку буде wo. Коли ми задаємо питання, значить спочатку ми питаємо де, на другому місці дієслово wo wohnst du? Де ти живеш? Wo wohnst du? Ich wohne in Lemberg. Wo wohnen Sie? Де живете ви? Ich wohne in Minsk. Wir wohnen in Minsk. Я живу у Мінську. Ми живемо у Мінську. Значить, сьогодні ми розглянули з вами такі дієслова, які прості, так? Там у нас не було додаткових і у кончатках, не було ніяких змін у коренях слов. Наступного разу ми розглянемо трошки більш складні дієслови. Тому залишайтеся з нами і будемо притягувати вивчати німецьку мову на родній мові. Всім покуль, чус!